Зараз на площадці вже працює 25. Зараз на майданчику вже працює 25 людей. Сьогодні змонтовано два 50-тонних крани. З Одеси пересуваються ще два крани: один 130, другий 220 тонн. Вони приїдуть до кінця тижня. Процес підготовки повним ходом почався. Найближчим часом очікуємо дозвіл на початок робіт. Сьогодні сформували весь пакет документів, в тому числі проєкт, і відвезли в Київ. Віддамо в ДАБІ, і протягом 10 днів отримаємо дозвільні документи. Перед початком робіт компанія-підрядник провела дослідження надводних і підводних конструкцій довгобуду. Були виявлені незначні пошкодження металу. Всі зауваги були включені в тендерну документацію, і їх має усунути підрядна організація, говорить інженер компанії «Онур» Олександр Горбань. Конструкція надіжна, проєктувальниками. Конструкція надійна, проєктувальником це все прораховувалося. Спирається конструкція на скельні ґрунти, ніяких просадок, нічого не буде. Нові замість старих конструкцій виготовляти не потрібно. То, що вони пролежали певний час, не впливає на їхню міцність. Дотримання графіку будівництва залежить від фінансування робіт, каже Андрій Івко. На сьогодні державою виділено 1 мільярд 250 мільйонів гривень. Працюватимуть на об'єкті близько 600 фахівців. На даному етапі ведеться устройство. Зараз облаштовуємо тимчасове містечко для будівельників. Офіси, житлові будиночки, модульні конструкції вже замовили. Швидко їх встановимо. До кінця квітня все буде стояти. Нагадаємо, будівництво запорізьких мостів розпочалось у серпні 2004 року. У 2014-му було зупинене. І протягом 6 років будівельні роботи не велись. Торік, 26 листопада, служба автомобільних доріг у Запорізькій області оголосила міжнародний тендер на визначення генеральної підрядної організації для виконання будівельних робіт. За результатами тендерної процедури переможцем визначили турецьку компанію «Онур» та «Ахут» з пропозицією 11,9 мільярдів гривень для надання будівельних послуг. Згідно проекту, довжина магістралі становить 9 кілометрів 100 метрів. Зв'язує правобережну частину Запоріжжя з центральною лівобережною. За умовами угоди, міст має бути зведений протягом 48 місяців, тобто до березня 2024 року. Ольга Ларіонова, Валентин Терлецький, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.